зерно – це добробут твоєї сім'ї, твоїх батьків і добробут нашої країни. От що таке зерно. Зрозумів? Тобто це не просто зерно, а це наше майбутнє. А щоб твоя мама мала роботу і зарплату, що треба в Україні? Треба, не вивозити нашу пшеницю за кордон. Правильно, молодець. Оці дітей до влади. Хай вони мозги вправлять тим, хто сьогодні при владі. Коли діти розуміють елементарне, що торгувати треба продукцією, що не можна землю продавати, що в кожному сільському дворі повинна бути корова, щоб ця дітвора пила щодня тепле молочко. Богданчик, я зроблю, щоб твоя мама мала роботу і хорошу зарплату. Щоб кожна українська мама і тато народжували дітей, мали роботу, годували і щоб достойно жили. А для цього, щоб так було, ось наше багатство, зерно, хліб до хліба. Буде хліб, буде пісня. Буде пісня, ви співати вмієте, ні? Так. Що співати? А давайте заспіваємо, що ви вмієте? Ану. Альон цвіте, знаєте, ні? Так. Давайте разом. Альон цвіте, синьо, синьо. А мама Богданчика жде додому сина. Так от, мама, щоб ти приходив, щоб завжди на столі було і до столу. І щоб морожено їв через день, тільки горло не застуди.